Конкурси при вступі до першого класу неприпустимі. Про це заявила міністр освіти Лілія Гриневич у парламенті. За її словами, якщо дитина демонструє успіхи з окремого предмета, вона може пройти відбір до спеціалізованої школи після четвертого класу. Також, коментуючи освітню реформу, Гриневич підкреслила, що вступ до навчального закладу за місцем реєстрації – це право, а не обов'язок. Якщо ж батьки планують дитину віддати в іншу школу, вони також можуть це зробити в цій пропозиції, яку ми дали. Але вони можуть бути там зараховані тільки на вільні місця. І точно не за конкурсом. При цьому це не є якийсь український велосипед. Це дуже поширена практика в провідних освітніх системах, зокрема європейських країн.